Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні в гостях народний депутат, друзі. Я розумію, що у вас одразу почало смикатись око, тому що дійсно останнім часом, коли чуєш народний депутат, то уявляєш собі Колю Тищенка, Дмитрука, Безуглу і так далі, тому подібне. Но ні, все-таки в цій Верховній Раді ще є люди, ну, народні депутати, власне, от люди, які займаються роботою. Тому от з величезним задоволенням їх запрошуєш на ефір, тому що ну все-таки ж вони ж є. І з ким же ж треба говорити про те, чим займається Верховна Рада і не тільки. Власне, наш нинішній гість якраз таким депутатом є, це пан Ярослав Железняк, який у нас, на секундочку, перший заступник, це постійно забуває цей ваш комітет, так красиво називається, комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. От. Вітаю вас, пане Ярославе. Доброго дня. До речі, от давно хотів спитати, а ви з Безуглою колись перетиналися в залі, от особисто спілкувалися? Колись перетинався, спілкувався. Останній раз якраз перед цією крамколомною зміною профілю. Це я просто так, я чисто іноді питаю, мені просто цікаво, як ці люди поводять себе в особистому житті. Ладно, менше з тим, не будемо витрачати на цих сумасшедших час. Насправді є купа тем, про які хотілося б поговорити, і дуже серйозно. Але з самого початку дійсно от хотілося б твою точку зору про результати на візиту президента Зеленського в Америку, тому що, ну, я, наскільки розумію, пан Ярослав дуже часто багато спілкується з різними міжнародними представниками, тому от, як ти оцінюєш от те, що зараз відбулося взагалі, позитив, не позитив, ок, не ок, от всі ці історії Трамп, те, як американська преса пише, що не впечатлив план перемоги навіть там демократів і так далі. Коротше, твої оцінки, what's going on? Ну окей, давай тоді по публічній частині підемо. Вона не найкраща для нас. Я б хотів би, щоб новини, які виходили навіть на достатньо агресивно налаштованих до нас про республіканських новинних медіа, не були такої тональності. Те, що вчора відбулося з цим листом Джонсона, з критикою, як на мене, не дуже справедливою, нашої посла Оксани Маркарової, і там є ще заява і голови комітету про втручання начебто в вибори. Я теж не оцінюю як таких. Це не те, що нам зараз було потрібно. Не факт, що ми могли сильно цього оминути, але всі експерти по Штатам так чи інакше говорили про те, що ми маємо робити все можливе, щоб не стати частиною політичної кампанії, незалежно від того, як нас туди одна чи інша сторона хоче втягнути. І, в принципі, достатньо непогано воно трималося до вчорашнього дня. Бажано було б не мати такої ситуації. Я дуже сподіваюся, що всім вистачить мудрості вийти з цієї ситуації, ну, максимально гідно. Дуже добра новина для нас, що сьогодні все ж таки відбудеться зустріч пана президента і української делегації з лідерами в Сенаті. Це і паном Шумером, і лідером республіканців. Так розумію, що він остання його каденція як лідера республіканців Макконнелл. Це трошки, напевно, має збавити градус. Але, ну, все ж таки, лист явно був неприємний і не додає нам якихось балів, коли ми говоримо про двохпартійну підтримку. Тут маленький такий, але важливий нюанс, що вчора Палата представників фактично мала свій останній пленарний день. Вони вчора проголосували декілька законів, в тому числі оце тимчасове продовження свого бюджету до 30 грудня, так як у них з 1 жовтня впливає їх бюджет. Там, на жаль, немає нашої військової підтримки або вирішення питання підії військової допомоги. Але, слава Богу, там, я так розумію, знайшли разом з Білим домом якийсь вихід з ситуації. Та дуже просто взяли, оголосили одночасно на всі оці от залишок цих грошей, про які ти говориш, і вони просто оголошені в одному великому пакеті. Все. А як вони там, коли вже розпишуть, ну то вже ніхто, ну, через... по великому рахунку. Нам бажано було б, щоб все ж таки там були певні зміни в бюджет, але, ну, якщо це влаштовує американську сторону, то якби слава Богу, що воно не зникло, і 7,9 мільярдів були оголошені. І
дай Бог, щоб далі не було проблем по їх використанню або відправленню озброєння чи техніки в Україну. Палата представників ПІС повернеться, вони пішли на канікули передвиборчі, у них на початку листопада будуть вибори. На відміну від Сенату, в Палаті представників, де відповідно є голова, це спікер Джонсон, буде повністю проведені повні вибори. Відповідно, коли вони повернуться, 12 листопада, ще буде діяти ця каденція, але по факту буде вже зрозумілий склад і конфігурація наступного скликання Палати представників, в якій, напевно, з високою долею ймовірності, незалежно від того, у кого буде більшість, може змінитися спікер. І, ну, можливо, критика конкретно Майкла Джонсона, який, ну, достатньо скептично був налаштований по відношенню України до свого обрання як спікера, да, і варив багато нервів нам на перші півроку, коли голосувалася ця пакет допомоги, то, ну, зараз ми увійшли в їх виборчу кампанію. Що стосується інших заяв, я не розумію поки реакцію, ну, реально, з точки зору цього плана перемоги, як і всі ви читав там Washington Post, New York Times і більше, хто там ще писав. Мені здається, всі так чи інакше написали про план перемоги. І ще раз, наратив не той, який я би хотів би почути. Тут я не побачив там захвату. І дуже сподіваюся, що, як було декілька разів, окрім, да, публічної частини, ми потім бачимо, що в кулуарній все ж таки щось вдалося, в тому числі от досі залишається інтригою по рішенню щодо можливості використання далекобійних ракет і іншого озброєння на території ворога. Нам дуже важливо, як я і сказав, далі не поглиблювати проблеми по відношенню з республіканцями. Вони через деяких активних, скажімо, своїх представників, в тому числі кандидата в президенти, достатньо зараз вокал, що стосується України, але, ну, одночасно треба сказати, що серед республіканців багато друзів України, які нас підтримують не просто з початку повномасштабної війни, а довгий час. І те, що ми отримали 60 мільярдів у цій воєнної фінансової допомоги, це величезний вклад багатьох республіканців, які змогли переконати, в тому числі, свого кандидата, ну, що треба все ж таки розділити геополітику і внутрішню адженду в США. Далі подивимося, як воно буде. Ну, ще раз, не найкращий, напевно, медіа-каверидж, який ми могли отримати, але думаю, що все так чи інакше буде залежати від листопада. Виглядає так, що Україна все більше починає справді вболівати за те, щоб ці вибори не принесли нам поганих новин. От давай тоді задам таке питання. Багато експертів пишуть про те, що вони не вірять, що в 25-му році американці будуть продовжувати нас підтримувати. Як ти ставишся до такої тези? Я не знаю, як тут можна зробити якісь ставки. Відверто говорячи, ми всі так дивимося на вибори президента, і справді президентській системі управління, яка є в Сполучених Штатах, це важливо. Але не треба забувати, що одна третина Сенату зміниться, а там зараз 50 на 50. Ну, тобто, от там така дуже крихка більшість, який віце-президент, а незалежно від того, там, хто це буде, чи Діжівен, чи Волос, він буде мати один голос, і це може зробити, да, переважне таке право. І, відповідно, повне перезавантаження Палати представників там може бути, поки по прогнозам, начебто у демократів кращі шанси отримати більшість, відповідно, лідером, спікером стане лідер демократів зараз Джефріс, ну і це може змінити ситуацію. Ну і, звичайно, це позиція Білого Дому. Камала Харріс поки що, принаймні публічно, на рівні як кандидата, також на рівні віце-президента, пост, який вона займає, і її радників, нічого кардинально іншого, ніж ми зараз чуємо від чинної адміністрації, не сказала, що добре, ну, виглядає так, що вони будуть підтримувати. А
паралельно у нас триває трек по цим грошам від G7, так звана програма ERA. Її оголосила спочатку зібрання G7, потім останній візит Урсули фон дер Ляйн, яка від імені вже Європейської комісії сказала, що європейці дають 35 мільярдів, і всі інші гроші так чи інакше будуть додавати інші країни G7, в тому числі і Сполучені Штати. І от ця програма може стати певною альтернативою от тому пакету, який у нас був по підтримці. І що для нас приємно, скоріш за все, рішення, і в тому числі по випуску цих грошей, буде прийматися ще чинною адміністрацією, в якій є, в даному випадку, президент Байден. Ну і він точно не буде тут ніякось нам заважати, оскільки я розумію, там триває дискусія, чи потрібне рішення Конгресу чи ні, але, напевно, є якісь юридичні виходи, як це не проводити через Конгрес. Тому, відповідно, ну, у нас буде якась подушка безпеки, якщо можна так назвати, на наступний рік. І є ще гроші, які ми маємо отримати, є ще зброя, яку ми маємо отримати, є посилена програма в рамках координації НАТО. Ну, тобто, я би тут не був би скептиком, звичайно. Ми завжди знаємо, що якщо щось може піти не так, воно з допомогою, воно обов'язково піде не так з допомогою, але ну поки наша ситуація значно більш стабільна, ніж вона була на початку цього вересня минулого року, ну і відверто кажучи, навіть початку вересня цього року. Ну, добре. Я от ще одне питання по міжнародці, потім до внутрішнього перейдемо. Ну, там, воно теж дуже пов'язано все. Вибачте, ми зараз країна-клієнт, як то кажуть, тому сорян. Наші міжнародні зв'язки – це теж наша внутрішня ситуація. Ти просто згадав про дійсно цю тональність, причому дійсно це не тільки американська преса, вся преса західна так писала. І це теж неприємно, але от що мене дуже не сподобалося, що от, це навіть не про критику президента Зеленського, це діло святе, зараз все буде, подождіть. Но я маю на увазі, що там от таке враження, що от, ну так їм нема що запропонувати. Ну опять от це от, ну скільки можна? Ну так, це тільки мені здалося, що там от такий от був наратив. Це дуже неприємний для мене. Чи може у тебе теж так склалося таке враження? Типу, а що, ви опять денег просто хочете і все? А де стратегія? А що ви конкретно, що ви будете робити? От не склалося таке враження, що це головний от лейтмотив того, що нам зараз каже Захід. Ну понятно, денег хочете, ракети, це ясно. Делать-то ви що будете? Як ви вигравати збираєтесь? Чи мені здалося? Ну, дивись, мені здається, що тут є певна ілюзія, в тому числі у наших партнерів, що є якась чарівна пігулка або якийсь такий, те, що вони називають, quick win, яким ми можемо приїхати і сказати, а ми от це зробимо, і одразу війна закінчиться, там далі можете зняти санкції, і от воно піде раніше, і ціни у вас упадуть, і інфляція зупиниться, і таке інше. Але, на жаль, правда такова, що так, нам потрібно більше від них зброї, так, нам треба зняти певні обмеження, так, ми не знаємо, як інакше, окрім як з методом сили і поки що на полі бою, закінчити війну на умовах, які прийнятні для України. Ну, сказати їм щось інше, ну, відверто говорячи, при всій там скептису або певної там критики влади, мені здається, нам і немає що. Ну, тобто, коли у мене було декілька зустрічей з делегацією наших теж партнерів, але європейських, от, ну, на рівні, да, там, депутатських делегацій, от коли вони питають, а от що це, що можна зробити по-іншому, ти кажеш, ну, хлопці та дівчата, ну, дивіться, та правда в тому, що ми зараз за вас воюємо. Да, безумовно, ваші платники податків, в тому числі, нам допомагають вижити. Але, ну, якщо ми впадемо, то ваші проблеми будуть в 1000 раз більше. І тоді, що таке повітряні тривоги, прильоти, смерті і війна, будуть вже в прямому сенсі ваші виборці і та й ваші сім'ї бачити не по фотографіям в Твіттері, а на практиці. Вони в це вірять? Ну, вони це чують. Мені здається, що вони це чують. Ну, тобто, ще раз, всі ми, та й відверто, українці, хочемо вірити в якусь чарівну пігулку, що можна отримати якусь зірку смерті, пару лазерних мечів, як в звірених війнах,
і одразу перемогти оцю навалу. Але це неправда. Ми вже багато разів там чекали F-16, чекали Атакамс, чекали патріотів, і ми бачимо, що це все маленькі кроки, які наближають нас до перемоги, але не роблять самі цю перемогу. І ще раз, правда дуже проста, що вибор є або зараз допомагати більше Україні, або отримати собі буквально через пару років значно більшу проблему у вигляді вже орків на їх кордонах. Тому хочуть вони чи ні, але НАТО точно треба посилювати, хочуть вони чи ні, але треба збільшувати нам підтримку, хочуть вони чи ні, але треба поступово і своє населення в хорошому сенсі цього слова трошки мілітаризувати для того, щоб як мінімум методом сили не допустити потім війни. Тому що ми дивимося ж на цю ситуацію, все ж таки з своєї перспективи, Україна і РФ, а зараз все більше світ виглядає, як коли Росія, Іран, Корея і трохи десь Китай виробляють і навчилися це робити. Попри всі санкції, обмеження, проблеми з грошима і ці всі речі, більше зброї, по факту, тупої, достатньо неточної, але летальної, яка прилітає і взривається, і вбиває людей. Так ось вони такою зброєю виробляють більше, ніж весь західний світ. Да. В такій ситуації це питання часу і коли почнеться нова війна, і, на жаль, яка може бути значно більшою по обсягам, ніж та, яка навіть є зараз на нашій території. Тому, мені здається, тут трошки іноді треба цього холодного душу приносити партнерам. Ще раз, в мене є якісь там зауваження по комунікації, як ми це розігрівали, маркетинг. Я не берусь сказати, що це була найкраща медійна стратегія на даному часі. Але, м'яко говорячи, очікування партнерів, що ми привеземо чарівну пігулку, вони достатньо наївні, як для людей, які начебто претендують на лідерство, як мінімум, в демократичному світі. Може, я помиляюся, але ви не очікували щось типу того, що колись Залужний писав статті такі величезні, да, де, в принципі, було розписано стратегії. От як люблять американці, британці, там, пункт А, пункт Б, що ми робимо ту. А коли тобі привозять там, наскільки Зеленський казав, 5 пунктів, і, я, взагалі не американський президент, точно, але я би трошечки такий, і все? Вот это план перемоги? Може, якісь інтереси, там, ми туди. Я маю на увазі, якось документ міг би бути трошки побільшим, ні? Я не знаю, який був документ. Тут вчора або позавчора була новина, що республіканці просять розсекретити якусь частину стратегії військової. Там, можливо, просто там значно більше. Але, без НАТО ми отут надовго війну не закінчимо. Навіть якщо буде якась заморозка конфлікту, що на що деякі іноді партнери натякають, слава Богу, поки що наше керівництво політичне на це не погоджується. Але це тоді питання часу, як тільки передихне Росія, тому що мені чомусь здається, що вони не будуть зупинятися разом з Кореєю і з Іраном в своєму військовому виробництві. І ми говоримо, ребят, нам треба в НАТО, не тому, що ми дуже хочемо і це популярно, а тому, що для нас це єдина гарантія безпеки в цьому регіоні. І тут починається вже геополітика, яка для мене трошки навіть не зрозуміла. У Байдена насправді унікальний зараз шанс зробити те, що англійською словом звучить красиво, як легасі. Це такий залишити свій спадок світу в результаті своєї більш ніж 40-річної політичної кар'єри. Напевно, було би бажано, щоб він зробив більш, скажімо, такі сміливі, може іноді навіть зухвалі кроки, але це справді впливає на історію. Що нам зробити? От твоя точка зору, от суто твоя. От що треба було би зробити, щоб нарешті
Вони хоча б запросити. Знаєш, що ми зразу будемо членом НАТО? Там ще довгий процес, там всі мають запрувити їх, там скільки там членів тих НАТО, потім тут-тут-тут. В общем, це ще на 5 років процес. Ну хоча б саме запрошення. От чому? Що нам зараз треба було б зробити? От з урахуванням всіх моментів, з бекграунду Зеленського, з усього, от тим не менше. От якби тебе спитали, Ярослав Железняк, твоя порада, що нам зробити? От що б ти порадив? Ну, правдива відповідь я не знаю, тому що ну, треба володіти деталями перемовин. Але, як мінімум, нам треба знімати, причому, ну, те, що, пробачте, знову ж таки, за англійське слово overperform. Тобто, нам треба перевиконувати очікування по всім напрямкам, де нас хоч раз критикують. Тут прям, ну, вижигати їх з порядку денного, щоб навіть не було. Ну, тобто, от, напевно, цей скандал, який ще раз, я не дуже, там, думаю, що Джонсон вправий і це проблема він була то не правий, вони наступу української сторони, але ну, він точно такі речі треба оминати. У нас є програма НАТО, да, вона не конкретна, да, там немає дедлайнів, ну, тобто, і це там справедлива претензія з боку України, що, ребят, ну скажіть, які там 100, 500, 300, 400 законів треба або змін прийняти, ми це зробимо. Просто, ну, в кінці має бути, от як в Євросоюзі, да? Там, кандидат на членство. НАТО і в основному двоє партнерів, а саме Сполучені Штати і Німеччина, які достатньо сильно тут координуються, вони таку рамку нам не дають. Але, окей, беремо те, що є, показуємо, все зробили, давайте, далі. Що? Ну, які проблеми, які зауваження, що кого хтось вам не подобається, може там що, треба ще раз СБУ переформувати, та без проблем. Ще раз зробимо. Ну, тобто, мені здається, що ми на початку повномасштабної війни зробили прям величезний сув по відношенню світу, і особливо от, ну, цих головних гравців до України. Нас почали сприймати як партнера. І якимось маленьким, достатньо такими от ницими кроками ми іноді цю довіру чомусь самі ж прибираємо і робимо ну, якісь кроки, які ну, не докидують нам якихось політичних балів або підтримку партнерів, і навпаки дають аргументи, дуже часто які гіперболізовані, але тим не менш аргументи. Нашим опонентам нас сильно критикувати і за це, побач за словом, мочити на міжнародній арені. От у цю другу частину нам треба прибирати. У нас є класні приклади, коли ми змінювали, переламлювали ситуацію. Історія з цим останнім саплементом від Конгресу. Чудова історія. Шансів було до останнього нуль. Зробили, молодці, підібрали, зрозуміли, що працює, зрозуміли історію релігійну, яку ми недооцінювали до цього. Ой, я два роки на кожному стрімі це казав, от не повіриш. Відправте наших пасторів, відправте на... Ну, ні, ну, дивись, в результаті відправили. Відправили, слава Богу, молодці. Воно спрацювало таке інше. Те ж саме з Європейським Союзом і кандидатством України в ЄС. Ну, три роки тому... Скажи це комусь з європейців, вони би, м'яко говорячи, ну так, на всяк випадок би попросили заздалегідь рахунок за каву. А зараз, ну, це вже факт, да, в якому ми живемо, і цей такий потяг, який вже поїхав, ну, і буде їхати, його важко буде зупинити. Тому, от ще раз, нам треба не робити дурниць, мені здається, це те, що нас тягне вниз, і намагатися показати, що ми справді надійний партнер, на якому хочеться допомагати. От. І от я ж кажу, от прямо щойно приколювалось в перерві, але по принципу заміттєння я це сказав. От я ще раз просто процитую. Видання «Економіст» пише: Зеленський серйозно розглядає можливість проведення президентських виборів у наступному році, щоб зміцнити свою владу та задовольнити прохання партнерів. І в мене виникає питання: а як їх провести ці вибори? І what does it mean, раз ми вже тут англійськими словами перекидаємося, пане Ярославе, як вам така інформація? Дивись, я повторю ту фразу, яку я одразу сказав, що це новина не сильно відрізняється від новини, яку ми чули у 2022 році, приблизно в цей час, у 2023 році, ну і продовжуючи традицію, так розумію, у 2024 році. Мені здається, у нас є якісь, знаєш, такі традиції. Кожного літа ми звільняємо Шмигаля і кожної осені думаємо про ймовірні президентські вибори. Там ще був колись
пункт десь теж міжсезоння зимку – це розпуск парламенту, але враховуючи, що парламент і так вже пересидів, ну, це трошки вже навіть для наших виглядає дивно. А, дивись, я буду найбільш щасливою людиною, якщо у нас відбудуться вибори в наступному році. А, і навіть якщо на цих виборах справді чинна влада зможе зміцнити свою владу. Не знаю, чесно говорячи, куди вже зміцняти. Ти отож. Але, ну, напевно, там є у них якісь там особливі види зміцнення, які вони вважають, що їм не достають для впровадження змін. Є одна проблема. До цього має закінчитись війна. І вона має закінчитись, безумовно, на умовах, прийнятних для України і українців. А от мені здається, це є і головною перепоною, яка будь-які бажання чинного президента, когось з парламенту, когось, хто хоче бути в парламенті наступного скликання, дуже сильно приземлює на землю. Я не знаю, як провести вибори в таких умовах. А може умови зміняться? Я не знаю, як провести вибори, навіть якщо завтра ми просинаємося, і Путін помер, а російська навала повернулася до своїх кордонів, а то й відійшла далі. Мені здається, що сам виклик того, що скільки у нас мільйонів українців за кордоном, в принципі, поствоєнні вибори, навіть банально, по якій системі ми будемо їх проводити, вони настільки складні, я вже там не говорю про там свободу слова, да, забезпечення демократії, як військові будуть окремо голосувати, це достатньо велика і безумовно важлива категорія. Чи буде як реалізовано право на їх балотування, якщо ми не можемо ж всіх одного моменту демобілізувати, чи можемо, чи як це зробити? Ну, коротше. Ну, дивись, багато питань, ще раз, там, навіть починаючи від простого запитання, а що буде, якщо весь день під час виборів буде міг в повітрі? Ні, це понятно. І от понятно. Я на це питання вже немає відповіді. Тому мені здається, що це трохи, скажімо, десь ми трохи показуємо такі інтеншени партнерам для того, щоб показати, що ми демократична країна і насправді є виборність. Ну і відверто говорячи, іноді вони про це питають. А з іншого боку, може, щоб трохи тримати в тонусі парламент, еліти і свою команду, що, ну, якби є політичні перспективи і у конкретних політиків навіть. Тому я б відношусь до цього вкрай скептично. Чесно, був би радий помилитись, але, ну, я ще раз про президентські, парламентські дострокові або строкові вибори чую от всі 5 років. Ну, якось результат поки не дає статистику в сторону ініціаторів. Мій прогноз не раніше, ніж за рік. Але от наступний, наприклад, жовтень, я вже цілком серйозно думаю, що це цілком може бути правда. Дивись, я думаю, ну, тут є дві складові. Перша – військова. Зрозуміло, можемо годинами про це говорити. Друге – це, я не хочу використовувати слово «легітимність», але я, як народний депутат, який сиджу на своїй посаді, вже більше ніж один, ну, скоро буде більше, ніж один рік. Да, у нас останні неділі жовтня мають відбутися вибори. Понятно, що навіть буде, незалежно від того, як ви будете трактувати Конституцію, ну, точно це буде вже більше. Я розумію, що в якийсь час люди достатньо справедливо будуть питати, а хто ці хлопці та дівчата, які сидять в українському досі, в українському парламенті і приймають за нас або від нашого імені, ну, без перебільшення і пафосу, рішення про життя та смерть. І от це буде, на жаль, достатньо складна дискусія, де я вірю в, ну, якусь вже дорослість українського суспільства, але на неї треба буде давати теж дорослу відповідь від політиків і точно не триматися за крісло і знаходити варіанти демократичного вирішення цієї ситуації. Але мені от чомусь здається, що поки цей час не настав, можливо, це наступний жовтень, можливо, це раніше, можливо, пізніше, але, ну, ще раз, фактор війни
це точно той обмежувач, який дає нам можливість перезавантажити парламент, уряд, і відверто говорячи, в парламентсько-президентській республіці і всю систему влади. Добре, давай тоді до економіки, власне, до твоєго, до те, чим пан Ярослав займається кожен день, тобто економічна, економіка, митниця, там, от це от все. БЕП, податки. Ну, по-перше, податки. Що буде? І знову ж таки, на які бабки ми збираємося виживати? Ну, тобто ти сказав вже посередковано з приводу міжнародної допомоги, але, ну, от з податками, тому що, чесно кажучи, мені не впадло платити більше. Я готовий обіднішати скільки треба, якщо я буду впевнений, що це ок. Але просто коли, ну окей, ФОПи, там, понятно, тра-та-та, все супер, але у мене є величезне питання по, там, все, про що пише твій телеграм-канал, понімаєш, посяні рігалка і так далі, ти думаєш, ребят, ну камон, може ви хоч одну схемку закриєте, може ви Галученка нарешті приберете, чи як? Ну, в общем, поясни, будь ласка, це цікаво. Окей. Зараз нашим слухачам або оглядачам раджу взяти каву, тому що буде багато цифр, щоб вони не заснули. Сподіваюсь, що моя розповідь хоч якось там їх буде іноді вбодрити. Може краще в 100 грам? Ні? Хто як відноситься до питань бюджету? Добре. У нас є по факту два бюджети. Один – це військовий, який ми наповнюємо власними грошима. Це внутрішнє запозичення, податки, митниця і іноді приватизація. Все інше, називаємо це грубо соціалка, це те, що наповнюють нам партнери. Більшість, там, 95% цих грошей ми не можемо перекидати в одну або іншу сторону. Тому що нам треба фінансувати армію, а партнери не можуть на це витрачати гроші. Так був побудований бюджет. І тут, відверто говорячи, єдину правду сказав прем'єр-міністр. Про літо 24-го року? Так, що по програмі МВФ, це не тому, що вони вірили, що літом 2024 року закінчиться війна. Це просто їх модель будування, яку вони закладали, відверто говорячи, і попередні роки теж. Просто там заздалегідь ми вирішували цю ситуацію. Що... Вони планують от такі екстра видатки, а військові видатки – це точно екстра, і вони зараз більше, ніж весь наш бюджет в мирний час, по півроку. І тому, як не дивно, але диво не трапилось, і наш уряд вийшов з новиною в липні, боже-боже, 500 мільярдів, що діра, 500 мільярдів. Якщо подивишся, насправді, навіть наші з тобою ефіри там, рік тому, ти почуєш ровно те ж саме, ще коли ми приймали минулий бюджет. Ще раз, математика така штука достатньо складна, але точна, і тому зайвих грошей не з'явилося. Як ще раз говорять, що це не дивно. Уряд вийшов з пропозицією, нам треба закрити 500 мільярдів на цей рік, нам треба збільшити податки на сотні мільярдів на наступний рік, для того, щоб якось в цьому вижити. І запропонував підвищення податків, які передбачає в цьому році плюс 125 мільярдів за по факту 3 місяці і 340 мільярдів в наступному році. Як це було зроблено? Моя особиста думка, якщо ми беремо десь за дно комунікації від влади це питання закону про мобілізацію, то це зроблено на дно мінус 2. Тому що там хоч якось хтось відкривав рота, щоб це пояснити. Тут прям всі включили страуса і благополучно головою кинулись в пісок, а насправді в асфальт. Віддати належне. Дуже велика кількість людей, не зговорюючись між собою, вийшли з контртезою, яка була достатньо зрозуміла. Шановний уряд, ми чули про проблеми, відверто говорячи, для нас вони не нові, але те, що ви запропонували, це дика діч. І ви пропонуєте зібрати зараз з бізнесу, причому там не буду заходити в деталі, але деякі податки вони просто алогічні були по своїй суті і природі, 125 мільярдів, коли у вас не реформована митниця, не реформований БЕП, коли ви нічого не скорочуєте з себе, коли ви не обіцяєте, що буде краще, коли ви навіть не намагалися поборотися з тіньовим ринком, ну і от все те, що умовно ми багато разів в різних там студіях або на полях Фейсбуку обговорювали. Тому
був консолідований такий посил, причому, ще раз, це було не тільки умовно від бізнесу, або не тільки від українського бізнесу. Це було там і Американська торгівельна палата, і Спілка українських підприємців. Тут були от прям в одному меседжі народні депутати. І, відверто говорячи, багато народних депутатів, в тому числі і з чинної коаліції. Громадські організації, експертні центри і навіть міжнародні партнери всі вийшли з достатньо жорсткою критикою і з контрпропозицією, що, шановний уряд, ну давайте, по-перше, ми дивимось на бюджет і, як хочете, але скоротить там собі ще на 20-30 мільярдів. Це ваші проблеми. От точно на бюджеті в 3,2, а вже в 3,7 мільярдів, ну, ой, трильйони, ну, десь 20 мільярдів ви знайдете якось економію. Друге, ви маєте показати перевиконання по податкам теж більше, ніж на 20 мільярдів. Зробите краще, чудово, не зробите. Ну, ще раз, тоді вам треба, напевно, щось думати по змінам всередині себе. Хочете – боротьтеся з табаком, хочете – боротьтеся з нелегальним паливом, хочете – подивіться на гральний бізнес. Це ваші виключно проблеми. Як це зробити? Тобто всі схеми, всі знають, де крадуть, де... Для того, щоб всім було понятно, куди дивитися, є лист G7, там прям з адресами вже написано. Третє – це ви маєте показати, що так, як було, вже не буде. І тому обов'язковою умовою перед будь-якими збільшеннями податків має бути запуск вже реформи БЕП, яку, слава Богу, ми завдяки партнерам ініціативної групи народних депутатів прийняли літом. І митниця. Митницю ви маєте перезавантажувати, тому що там ви втрачаєте ну, десь 100 або 50, в залежності від сезону, мільярдів гривень. Четверте, ми дивимося на податки і якось робимо так, щоб ну, це було справді справедливо. І віддати належне цього разу, от такий публічний фронт спрацював, і хотіла влада, не хотіла, вони намагалися зробити перше голосування, їм не вистачило 2 голоси, вони пішли на, умовно, ці пропозиції. БЕП запустився, зараз вже партнери подали своїх експертів, митницю ми проголосували. Чим я дуже сильно пишаюсь, тому що це мій закон. Різко уряд зміг знайти економію всередині себе, і навіть перевиконання бюджету написали по податкам на 20 мільярдів більше було, там 80 стало 100, плюс швидко подумали, а може там ще банки взяти, а може ще з внутрішнього ринку взяти. І тому цей великий пакет на 125 мільярдів зменшився по факту на 30 мільярдів. Там є окрема історія з оподаткуванням банків, але, ну, скажімо, це вже додатковий бонус до цього бюджету. І в такому вигляді він пройшов перше читання. У мене досі є багато зауважень до податкового законопроекту. Головне із них, за яке я буду боротися, і мені здається, що у нас є шанс і тут перемогти, це історія збільшенням податків на зарплати. У нас є так званий військовий збір. Так. Чому так званий? Тому що, давайте говорити відверто, це просто податок на зарплати, який красивою назвою йде так само в загальний бюджет. Просто всі гроші ми і так витрачаємо на армію. Ну, зараз військовий збір став справді військовим збором. Закінчиться, дай Бог, війна нашою перемогою, він, напевно, буде здалі йти просто в загальний бюджет. Він збільшується з 1,5% на 5%. І суттєво. Тут... суттєво. Величезна кількість бізнесу, в тому числі і в першу чергу, найбільш світлого, найбільш білого, який платить, чесно, ці податки, говорить, ну, хлопці та дівчата, ви, от, звичайно, молодці, що скоротили все це і якось добилися, але, ну, пробачте, військовий збір – це податок на доброчесність. Ви пішли до єдиних, хто вам платить чесно податки і сказали, давайте ще, а тепер ми вас будемо оподатковувати більше. Тому ми готові на певні компроміси. На 1,5% окей, підвищуйте, тільки скажіть, що це не час війни, а не як ви любите зробити навічно. Але, ну, подивіться на альтернативи. Хочете, у вас досі 14,6 доля нелегальних цигарок, а це 14,6 мільярдів по року. Хочете, ну, наводьте швидше лад на митниці. Законопроект валяється у вас 2 роки.
і це ви винні, що ви його не прийняли раніше. Хочете, подивіться на видатки. Гляньте, що там в Енергоатомі. Ви збільшили тарифи. Скільки більше Енергоатом тепер принесе дивідендів в державу? Можете подумати про збільшення ПДВ. Це як мінімум чесно по відношенню того, що всі заплатять, і ті, хто отримують зарплату чесно, і ті, хто отримують зарплату конверт. Але ви не можете приходити до бізнесу і питати тільки найбільш чесних заплатити більше, тому що все інше або непопулярно, або ви просто боїтесь туди лізти. Зараз ця дискусія, відверто говорячи, триває. Мені подобається тут позиція партнерів. На відміну, от, коли виходять і говорять, МВФ вимагає збільшення податків, це дуже зручна, але, тим не менш, маніпуляція з боку наших урядовців. Тому що МВФ говорить інакше. Забезпечити баланс бюджету. Як ви це зробите? Це ваша домашня робота. Можете боротися з тінню. От гарний приклад, яким я пишаюся, це те, що ми частково зробили на гральному бізнесі. Я досі вважаю, що там є велика частка тіні, але, ну, слухайте, результат на табло. 15-20 мільярдів в рік прийде більше. З нуля, ну, практично з 200 мільйонів, тепер це там десятки мільярдів. Ну, гральний бізнес – це одна лише проблема із тисячі, яка присутня в нашій економіці. Ви можете знаходити там, збалансувати. Два кейси з гральним бізнесом, ось вам 30 мільярдів, які ви хотіли підняти. Хочете? Ідіть на непопулярні кроки і, да, збільшити податки. Ми знаємо, і в наших країнах це непопулярно, і в нашій країні, і в наших країнах завжди політики проти. Але чомусь країни, які не воюють, для того, щоб вам фінансувати податки, підвищують, видатки, в тому числі військові, підвищують податки. Ну, ще раз. Ми вважаємо, що у вас велика кількість тіні, але якщо ви так не вважаєте, або ігноруєте очевидні речі, go ahead. Але плата за це, звичайно, це політичні рейтинги. Тому я думаю, що зараз оце питання, не хочу говорити, що воно знаходиться в балансі, ну ще раз, скоріш за все, податки вони будуть підвищувати, я, слава Богу, не голосував за це рішення, тут у мене там чиста душа перед бізнесом і собою. Але я зроблю все можливе для того, щоб, ну, якось знайти оцей неприємний компроміс між, ну, потребами зараз держави і чесною, достатньо прямолінійною. І, ну, мені здається, важко тут апелювати вимогою бізнесу почати так владі з себе. А не з тих, хто і так. Я попрошу от в кінці, з твоєї точки зору, от топ-5 дірок, через які утікають гроші в українській економіці, ну і якщо ти знаєш, чи це якось має централізований характер, то взагалі огонь. Без питань. Хочеш прошу зараз, хочеш 5, хочеш 150. Ні, 5 от вистачить, ми правда. Я вже 2 роки очолюю слідчу комісію в парламенті по фінансовим злочинам, і ми буквально в понеділок збирали всі посольства, всіх партнерів, якраз от умовно зробили їм слайд, який дає відповідь на це запитання. А коротко, де у нас найбільше втрати бюджету? Я зараз по магістральним напрямкам, а далі спущуся на рівень нижче. Це митниця. Так. Це все, що пов'язано з держпідприємствами і державними закупівлями. Енергоатом, здравствуй. Понятно. Це все, що пов'язано з нелегальними ринками. Або, ну, умовно, ухиленням сплати податків. Ну, умовно. Ми ж ніколи не питаємо, а чому в Україні айфон дешевше купити, ніж в Сполучених Штатах, де найнижча начебто ціна по всьому світу на айфон. І відповідь на це, ну, заключається в тому, що всі ми бачимо ці магазини, і якимось чином 80% в Україну айфонів з'являються... Контрабасом. Ну, я, от, з'являються. Тут два варіанти. Або їх десь там на Дерибасівській збирають айфони, що, да, не дуже схоже на завод Falcon в Китаї, або їх завозять контрабасом. Ну, і всі це знають, ці магазини, вони ж, ну, вони не відомо. Ми їх проходимо, вивіски бачимо, чеки вони як не видавали, так і не видають. Ви оце от цигарками боретесь нелегальними, а неможливо купити навіть цигар нормальних. Ганьба, пане Єрославе. Вейп-шопи, до речі, ці вейп-шопи. Я би позабороняв першим, до речі, ну, ці вейп-шопи. Але, тим не менш, паралельна продукція, яка там продається, вона ж і справді заборонена. Але от я сьогодні йшов, буквально собаку вигулював, подивився, навіть біля мене там відкрили вейп-шоп. Але... А сигар купити неможливо ніде. А тепер далі ми заходимо. По митниці. Ну, ще раз, ситуація зрозуміла. Міністр фінансів достатньо яскраво
і мені здається, йому вже прилетіло за цю фразу раз 100, сказав, що він митницю не контролює, контролюють правоохоронці, там відбувається звичайна магія. Навіть мені здається, це вже не якась централізована корупція, там те, що я чую, що вже ці контрабандисти, вони між собою ці зміни ділять, а не пости. А слава Богу, дожали, зараз проголосована митна реформа, ще раз пишаюсь цим як реформою БЕБу, ну тепер будемо дотискати, щоб це ніхто не використав в креативному інтерпретації під час імплементації. По держпідприємствам. Головна і основна фінансова корова з чинної влади, яка замінила собою велике славнозвісне будівництво, це наша енергетична сфера і енергетичні компанії, де як перлиною цієї корупційної історії виступає Енергоатом, який до цього керувався Шурмою, зараз, слава Богу, знову ж таки, завдяки партнерам Шурму вигнали, залишився Галущенко, і там говорять десь дуже поруч, але навіть ще в кращих умовах знаходиться такий не дуже публічний, але вже відомий бізнесмен чи олігарх, не знаю, як назвати, Тимур Міньович. Його прізвище стало лунати все частіше і частіше, коли обговорюють тему енергетики. Що відбувається в Енергоатомі? Ну, чесно говорячи, все, що може там відбуватися чи не може, воно прямо на виду, всі про це знають, всі про це пишуть. Відверто говорячи, слава Богу, тут, знову ж таки, дякую багатьом колегам з парламенту, в тому числі і від влади, ми не дали їм зробити оце велике атомне будівництво, коли хотіли розпочати велику стройку на років так 10, а відверто говорячи, на років 20, і туди от як цю діру нових атомних блоків, які ми через, дай Бог, до 2050 року би побачили, кидувати мільярди, ну і там же ж магія в будівництві, вона достатньо легка. Держзакупівлі, всі бачимо, чуємо. Одна із головних зараз сфер – це умовно будівництво укриттів, фортифікацій, щось от таке. Іде по кошторисам, ти бачиш, що якось Ціранзіт став дорожче в рази три від епіцентру. Дуже коротко, бо у нас прям майже закінчився час. Воно централізовано чи ні? Тобто енергетика впевнений, що централізована. А всі інші сфери? Ну, тобто якісь так, якісь ні. Наприклад, я не вірю, ще раз, що митниця централізована. Ну, ага. Відверто говорячи, воно виглядає як така... Тобто кожен рішає, як може. Мені здається, що якщо там доносять наверх $1, це означає, що внизу вже вкрали на 100, да, і все інше кудись зникло, з'їли миші. Дякую дуже за розмову. Шкода, що час закінчиться. Ну, я ж кажу, ми дуже довго, на жаль, про Америку говорили, але просто таке несеться, що про це неможливо було не поговорити. А пан Ярослав достатньо часто має справу з нашими різними дуже закордонними, скажімо так, партнерами, тому не міг не спитати всі ці питання. Ярослав Железняк, народний депутат, дуже дякую за розмову. Побачимось, почуємось.